Вдалий рейд наших розвідників. Зі зброєю та на автозаках у Криму знову обшукують кримських татар. Сила духу та витривалість. Хто в Україні найкращий у фріфайті? Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. У 6-й ранку бойовики накрили з артилерії околиці Торецька. Снаряди розтрощили 7 приватних будинків і пошкодили реабілітаційний центр для дітей. На щастя, ніхто не постраждав. Малечу та вихователів евакуювали, повідомили в поліції Донецької області. Правоохоронці порушили справу за статтею «теракт». Загалом, за минулу добу бойовики понад півсотні разів обстріляли позиції Збройних сил. Підрозділ об'єднаних сил вели активну оборону. На Луганщині російські окупанти зосередили атаки на Світлодарській дузі біля Троїцького та Луганського. Інтенсивні бої точилися на Донецькому напрямку біля Горлівки. Окупанти під прикриттям мінометного вогню намагалися витіснити з позиції українських захисників. З Градів ворог обстріляв Авдіївку. Репортаж з передової далі. Це найбільш, певно, прилетів вог. Обходячи позиції, командир показує наслідки попередніх обстрілів під чергову ворожу канонаду. Дуже схоже на деталь блока управління протитанкової керованої ракети. І хоча танків на передовій у наших військових давно немає, російські найманці з ПТКРів та гранатометів намагаються розбити українські укріплення. Найчастіше виліт ворожої гранати не встигають засікти, аби вчасно сховатися. СПГ їхні роблять чисто під звук пулемета. Вони пулемет роблять, тільки починає пулемет роблять під їхні вистріли, чисто роблять СПГ. Буває, що залітає? Буває. Анатолій пояснює, на місці спостерігача все має бути прикрито, щоб навіть найменшого просвіту не було. Щоб не просматривалось, щоб не було видно бойнички, щоб враг не увидів. О, ПТРД, походу. ПТРД? Там, я да, говорю. Там спишка така, чух, бомбах, і там прильот. ПТРД – протитанкова рушниця, яку тут бойовики, як і протитанкові гранатомети, застосовують для розгрому стін і укриттів. Що ближче до ночі, то голосніше стає на передовій. А зараз працюють неопитні стрільці, яких вже наблюдають. Хаотична стрільба, просто та, щоб постріляти, для того, щоб виманити на контакт і щоб отработав снайпер. На такі обстріли наші військові не відповідають, доки противник не переходить на прицільний вогонь. Попри гучний шум, у наших солдатів підвищена чутливість до звуків. На слух вони розпізнають постріл снайпера. Ось там снайпер. Слышали кльоский звук? Да, один. Да. Ось це вже снайпер. Где-то хтось там голову показав або повівся на контакт. І таких провокацій за ніч може бути з десяток. Вот сами наблюдайте, как до такой степени провоцируют, что просто капец, чтобы мы дали им ответку, а потом будет украинская армия опять виноватая во всех грехах. О, РПГ. Это налево. Іванна Іліна, Ірина Баглай, Євген Пахольчук та Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. Військові об'єднаних сил взяли в полон трьох бойовиків і ще одного ліквідували. Напередодні ввечері розвідувально-диверсійна група окремого штурмового батальйону «Донбас» проникла в ворожий тил. Під час рейду виявила спостережний пост противника. Там стався короткий бій. Втрат серед наших воїнів немає. Трьох полонених та їхню зброю передали СБУ. Не вщухають ворожі обстріли біля Донецької фільтрувальної станції. Минулої доби бойовики випустили по об'єкту 20 снарядів. На станції понад 5 тонн рідинного хлору, який використовують для очищення води. В разі пошкодження цистерн без води може лишитися майже півмільйона людей. На Івано-Франківщині через вибух гранати поранені 9 людей. Всі вони у лікарні, загрози життю немає. Інцидент стався ввечері у селі Лісна Тарновиця. У кафе серед відвідувачів почалася сварка. Один з чоловіків дістав гранату і жбурнув у натовп. З'ясувалося, що це сержант, який служив на Донбасі. Його вже затримали. Міністр оборони Степан Полторак доручив посилити контроль за військовими, які виїжджають із зони проведення операції об'єднаних сил. Керівникам підрозділів Збройних сил наказано вести суворий облік видачі військовим зброї та боєприпасів.
В окупованому Криму знову затримання і обшуки у кримських татар. Російські силовики на світанку вдерлися у помешкання двох активістів об'єднання «Кримська солідарність» у Бахчисарайському районі. В одному з будинків окупанти закрили трьох дітей. Батьків до них не пускали. Туди підігнали автозаки і звезли спецпризначенців. На підтримку активістів прибули місцеві жителі. Російські ЗМІ пишуть, що двоє затриманих кримських татар нібито причетні до забороненої окупаційною владою організації «Хізбут-Тахрір». Злочинні дії російських силовиків у Криму вже засудили в українському МЗС. Там заявили, що апелюватимуть до міжнародних судів. Зараз в окупованому Криму утримують понад 40 українців і 24 на території Російської Федерації. За неофіційними даними, українських політв'язнів вдвічі більше. В Україні напередодні вшанували пам'ять жертв політичних репресій. Від початку 20-х і до кінця 80-х років минулого століття було заарештовано майже 1,5 мільйона українців. Одних розстріляли, інші пережили тюрми і заслання. Розповіді свідка жорстоких розправ радянської системи слухала Юлія Касян. У Зої Вотчал завжди купа справ. Полити квіти, обробити город, з'їздити до церкви. Особливо любить приймати гостей. В усміхненій і заклопотаній бабусі колишнього політв'язня розпізнати важко. Видають тільки очі. Всю ніч іноді не сплю. І думаю, де ми потірали, скільки всього ми потірали. А мене звати Зося, Кочерук Зося, це фамілія настояща. А комендант сказав, нам чужі імена не потрібні, і ти будеш тепер Зоя називатися. Зоя Степанівна з Волині. Її батько – повстанець УПА. У червні 44-го його присудили до розстрілу, а дружину з маленькими дітьми вислали з України. Дівчинці тоді було 12. Сиділи, я мама мене причосувала, щоб у школу вже мені йти. І коли раз ці стрибки називалися. І вони заходять, тут живе Кочерук Марія, тут, да. От, збирайтеся, ми вас возимо, забираємо. На збори дали 40 хвилин. Потім відправили до Луцька, а звідти до Сибіру. Жінка пригадує, в телячих вагонах їхали понад місяць. Від залізничної станції до спецпоселення номер 3 – 250 кілометрів. Цю відстань Зоя ніколи не забуде, адже всю її подолала пішки на морозі. Для дівчинки не знайшлося місця на возі. Ну що, я бігла за лошадьми. Маму везли з сестрами, а я за ними бігла. Перші 2 роки життя в бараках були найважчими. Тіснота, холод, голод, тяжка праця. У спецпоселенні заготовляли ліс. Працювали навіть діти. 200 грам хліба давали, а мамі півкілограма за те, що вона робила. І коли вона їла, як вона жила, то я просто не знаю. Іноді вона кричала, рвала волоси. Ми боялися, щоб вона з ума не сошла. Їх вислали на 5 років, та згодом вирок змінили на довічне перебування. Там, у Сибіру, Зоя Степанівна виросла та зустріла свого майбутнього чоловіка. А коли у 56-му послабшав режим, подружжя з 2 дітьми виїхало не до України, до Казахстану. А нам було заборонено, прямо в документах. На омріяну батьківщину Зоя з чоловіком повернуться лише на початку 2000-х, а в 71 рік вони обвінчалися. Юлія Касян, Павло Лисенко, новини, телеканал «Інтер». Конопляний марш свободи цими вихідними відбувся під стінами Кабміну. Його організували кілька громадських організацій, що опікуються правами тяжкохворих людей. Вимагали дозволити використання канабісу у медицині. Така практика нині існує в 19 країнах світу. Марихуану застосовують як сильне знеболювальне на останніх стадіях раку та СНІДу, а також при епілепсії, розсіяному склерозі та ДЦП. В Україні наукові досліди з коноплею заборонені. Если есть возможность легализировать это лекарство, которое дала нам природа, именно для того, чтобы облегчить участь людей, которые имеют право последние месяцы своей жизни чувствовать себя людьми и радоваться каждому дню и радовать своих родных, то почему нет? Человек в таком состоянии, когда ему уже ничего не помогает, когда никакие уколы ему не помогают, ни димедрол, там, ни что там ему еще колят, если он так мучается, то очень странно разрешать опиоиды, но запрещать коноплю.
Шотландія хоче повернутися до питання про незалежність від Британії після майже річної перерви. Глава шотландського уряду Нікола Стерджен заявила, що дебати з цього приводу можуть розпочатися вже у найближчі тижні. За її словами, з датою другого референдуму про незалежність визначиться після того, як стане зрозумілим характер відносин між ЄС та Британією після Брекзиту. Згідно з планом Стерджен, незалежна Шотландія домагатиметься повноправного членства в ЄС, але при цьому планує зберегти нинішню валюту – фунт стерлінгів – як національну. Нагадаю, перший референдум щодо відокремлення від Британії відбувся у вересні 14-го. Тоді більшість шотландців висловилися проти виходу з Об'єднаного Королівства. Іспанський центральний уряд і далі контролюватиме Каталонію. Про це заявив прем'єр-міністр країни Маріано Рахой. За його словами, пряме правління скасують, коли в регіоні остаточно вирішать політичну кризу. А до цього, мовляв, ще далеко. Нові призначення до каталонського уряду лише підтримують політичну невизначеність, заявив прем'єр. Напередодні новий очільник регіону Кім Тора включив до місцевого уряду політиків-сепаратистів, які зараз або за ґратами, або втекли з країни. Ніколаса Мадуро переобрали на посаду президента Венесуели. За нього свої голоси віддали близько 70% виборців. Оце майже 6 мільйонів. Його основний суперник, опозиційний кандидат Анрі Фалько, набрав тричі менше. Його прибічники вже заявили про масові порушення під час голосування. Вибори відбувалися на тлі глибокої економічної кризи в країні. Опозиція звинувачує Мадуро в ігноруванні законів, переслідуванні опонентів і тискові на судові органи. Раніше Сполучені Штати та Аргентина заявили, що не визнають результатів виборів у Венесуелі. На Гаваях не припиняється виверження вулкану Кілауеа. Вулканічна лава вже досягла берега і починає виливатися в океан. На острові побоюються, що це може спричинити екологічну катастрофу, адже розпечена лава, охолоджуючись у воді, вивільняє в довкілля небезпечні речовини – суміш соляної кислоти, вулканічних часточок та газу. Виверження вулкану на Гаваях триває вже кілька тижнів. Лавою знищено десятки будинків, заблоковано автошляхи, евакуйовано тисячі мешканців. В американському Манчестері розробили революційний протез людської руки. Він може виконувати функції, яких не вміє жодна інша металева кінцівка у світі. А керувати ним можна просто силою думки. Чим іще особливий цей протез – в нашому наступному сюжеті. Таку просту, на перший погляд, дію не зможе виконати жоден інший протез. Усе через те, що в цій металевій руці вільно рухається лікоть, зап'ястя і навіть пальці. Тому вона може з легкістю підіймати дрібні предмети. Вражає те, що цей протез повністю відтворює функції справжньої руки. Рука взагалі один із найбільш дивовижних і багатофункціональних механізмів. Цей протез перший, що дозволяє виконувати три різні рухи – згинати та розгинати кінцівку в лікті, крутити зап'ястя та витягувати руку. Це забезпечує велике розмаїття дій. Керувати протезом можна силою думки. Природні сигнали від скорочення плечових м'язів передаються на спеціальні електроди, вбудовані в металеву руку, а вони змушують її рухатися. Завдяки цьому користувач може контролювати кілька частин руки одночасно, наприклад, підіймати два пальці разом. Протез працює на батареях. Коли людина думає про рух відсутньої кінцівки, нейронні сигнали перенаправляються до наявних м'язів, а прилад використовує це як природній підсилювач, що робить рухи інтуїтивними. Назвали протез рукою Люка на честь джедая із легендарного серіалу «Зоряні війни». В одній із частин Дарт Вейдер відсік йому зап'ястя, тому герой змінює його на роботизований протез. Стати повноцінним користувачем руки Люка одному з перших пощастило американцеві Юніусу. Він втратив кінцівку в автомобільній катастрофі. Є аспекти суто фізичні, а є соціальні. Моя дружина каже, що я навіть перестав сутулитися останнім часом. Рука додала мені впевненості. Із протезом Люка поки що живуть менше 10 людей на планеті. Усі вони пройшли терапію під наглядом фахівців, які допомогли їм пристосуватися до життя з новою кінцівкою. Зараз прилад удосконалюють. Віталія Кушмарук, новини, телеканал Інтер. Новий екологічний транспорт, водне таксі тестують у Парижі. Кулясті прозорі катери оснащені підводними крилами та двома електродвигунами. Завдяки цьому вони не підіймають високих хвиль і не розмивають берегів річки. У французькій столиці планують запустити повноцінну службу водних таксі, які курсуватимуть Сеною. Викликати катер можна буде за допомогою спеціального додатка на смартфоні.
10 мільйонів пластикових пакетів використовують у світі щохвилини. Такі дані ООН. Щороку люди купують близько 5 трильйонів пластикових торбинок. Залишки пластику знайшли вже на вершині гори Еверест, у найглибших точках океану і навіть всередині льодовиків. ООН закликала людей долучитися до кампанії проти пластику. Використання цього матеріалу вже обмежили у понад 40 країнах світу. Китай запустив супутник, щоб дослідити темний бік місяця. Космічний апарат назвали «Сорочий міст». Він прийматиме інформацію від зонду, що досліджує невидиму частину супутника Землі, і передаватиме її у центр управління. Це перший у світі комунікаційний супутник, який працює на такій відстані. Вже наступного року китайці хочуть запустити у космос власну орбітальну станцію. А до 2030-го Китай має амбітні плани посісти перше місце серед космічних держав. Щонайменше у 43 мільйони доларів обійшлося Британії весілля принца Гаррі та Меган Маркл. Приблизно суму церемонії підрахували журналісти. За їхніми даними, найбільше витратили на охорону. Частування гостей обійшлося у майже 400 тисяч доларів. Лише один весільний торт коштував понад 65 тисяч. Принц Гаррі та Меган Маркл побралися в суботу в каплиці Віндзорського замку. Українка Еліна Світоліна обіграла першу ракетку світу – румунку Сімону Халеп. Наша тенісистка виграла турнір жіночої тенісної асоціації в Римі, захистивши свій титул чемпіонки. Торік Світоліна теж перемогла в цьому турнірі. Тож зараз українка на четвертій сходинці у світовому рейтингу. Додому із золотими медалями. Жіноча збірна України з вільної боротьби серед кадеток стала чемпіоном Європи. Відрив від найближчого суперника Білорусі склав понад 20 очок. З якими емоціями українські спортсменки повернулися на батьківщину? Які завдання перед собою ставлять надалі? Дивіться в сюжеті. Виснажливі тренування. Дівчата готуються до чемпіонату Європи. Сльози поразки суперниць. І насолода від довгоочікуваної перемоги. Жіноча збірна України з вільної боротьби серед кадеток повертається на батьківщину зі званням чемпіона Європи. Відрив від суперників вагомий – 20 очок. Крім того, наша збірна перша в медальному заліку. Команда наша виступила досить успішно. У особистому заліку у нас 4 золотих, 1 срібна і 3 бронзових нагороди. Золото виборола й 16-річна Антоніна. У боротьбі дівчина вправляється більше 5 років. Своїм результатом спортсменка задоволена, але запевняє, без підтримки своєї збірної нічого не досягла б. Соревнования прошли хорошо, ну, мы друг друга поддерживали, вот голос сорвало. Первую схватку боролась с болгаркой, потом, ну, так быстро отборолись. В принципе, зарубилась, ну, только с турчанкой, так, ну, мы два периода с ней проборолись. Чемпіонат Європи з вільної боротьби серед кадеток мав відбутися в Києві, але його несподівано перенесли. Скоп'є, Македонія, з причин того, що Росія подала про те, що ми не можемо їх забезпечити охороною, такими різними речами, перенесуть до змагання. Утім, підтримали наших спортсменок на рівні. Дуже приємно було, коли грав наш гімн України, і ми всі разом співали і підтримували один одного. Сама найбільша підтримка була це в Україні. У боротьбі за золото Соломія зійшлася у двобої з росіянкою і перемогла її. Дістати медалі на чемпіонаті Європи непросто, запевняє Соломія, адже молодим спортсменкам доводиться поєднувати кілька справ одночасно. Ми якось змішуємо навчання з цим спортом. Насправді це є нелегко, але ми стараємось. А старатися справді потрібно, адже попереду в спортсменок чемпіонат світу та Олімпійські ігри. Мета українок одна – перемогти. Подальші плани – стати олімпійською чемпіонкою. Поліна Спасенко, Наталя Шумакова, Максим Чеблін. Новини телеканал Інтер. Цими вихідними столиця приймала чемпіонат України з фріфайту серед юніорів. Силу духу та витривалість демонстрували найкращі представники різних областей України. Хто здобув перемогу і чим запам'яталися цьогорічні змагання, Анастасія Старовойт розкаже. Боротися за звання чемпіона з'їхалися більше 200 учасників з різних регіонів України. Самі лише хлопці. Дівчата фріфайтом займаються, однак участі в змаганнях не беруть.
От, у нас є певна унікальність, багато єдиноборств, але такі чисто чоловічі. Ми вкотре стараємося нагадати, що змагання – це всього-навсього інструмент, а не ціль просто у вихованні. У вихованні молодого громадянина, у вихованні молодого чоловіка. Виховувати починають з малку. Спочатку я не хотів ходити на тренування, і постійно мене заставляли. Потім я зрозумів, що це мені знадобиться, і я почав сам ходити на тренування. Ну, я зможу захищати своїх братиків, у мене їх аж двоє. Тренування – більша частина їхнього життя. У Богдана це 10 років з його 17. За цей час здобув понад сотню нагород. На цьогорічному чемпіонаті виборов золото. Я готувався к любому супернику, тренував любу техніку і в стойці, і в партері. Делал очень много всяких комбинаций, мне показывали, я их учил и тут выполнял их. Доволен очень, соперник был хорош, хорошо бьет ногами и руками. Стати чемпіоном не так і легко, адже щороку учасники дедалі сильніші. Рівень підготовки постійно збільшується. Це особливо видно у дітей, які приходять уже на секції фріфайту, у свої клуби, починають займатися тільки фріфайтом, нічим іншим не займалися і виростають вже в підготованих спортсменів. Борці не пропустили жодного бою, дивилися і аналізували всі поєдинки суперників. А є іменно парні, які готувалися к бою, так же, як і ми. Ну, і була хороша конкуренція. Такого чемпіонату, як мені розказували, такого чемпіонату не було вже давно. Це вже 16-й чемпіонат України, в якому цього року змагалися спортсмени з 14 областей. Перше командне місце дісталося Київщині. Анастасія Старовойт, Максим Чеблін, новини, телеканал «Інтер». Копи-велосипедисти з'явилися у Львові. Напередодні там презентували перший у місті велопатруль. Екіпірування для поліцейських надала спеціальна консультативна місія ЄС. Вона ж забезпечила львівських патрульних велосипедами і обладнанням вартістю 380 тисяч гривень. А у Києві пройшли дитячі велоперегони. Змагання викликали чималий ажіотаж. На старті зібралися 700 дітлахів від 3 до 10 років. Такі перегони відбуваються вже кілька років поспіль. Як усе було цього разу, бачила Магда Кривов'яз. Одразу після старту Мирослав виривається вперед. Попереду два кола по 220 метрів. 317 фінішу. Вітаємо! Хлопчик уже третій рік поспіль бере участь у таких змаганнях. Його мама Тетяна каже, найважливіше – мотивація. Він теж дуже сильно хвилюється. Він навіть перед соревнованнями там, за день, видно, що у нього хвилювання і хочеться навіть здатися, не почав. Ну, тобто, потрібно мотивуватися. Більшість цих дітей вже не новачки на таких перегонах. Це другий раз, тільки на велосипеді. Я була на біговелі. Третій раз участвую в подобних соревнованнях. В прошлом году мы заняли второе место, в этом году мы, к сожалению, просто молодцы. Мы участвуем где-то с двух лет, то есть это уже третий или четвертый раз. Первое место у нас первый раз, поэтому рады. Тут кожен учасник отримує нагороду і стає чемпіоном. Саме таким і був задум змагань. Ми хотіли, щоб кожен ребенок був чемпіоном, тому що він преодолел трасу і він вже чемпіон. Всі, хто соревнуються, кожен ребенок отримує медаль, кожен ребенок отримує свій заслужений подарок. А доки хлопці отримують нагороди, до старту готуються дівчата. Соломія в цьому заїзді була третьою. Каже, все завдяки тренуванням. Ми з папою багато готувалися в різних парках. Він мені задавав різні завдання, куди там приїхати, а я тренувалася. Мені дуже подобалося. Батькам такі змагання теж до вподоби. Вони молодих людях показують, виховують, як справді вони в реальних умовах можуть стати лідером. Тому що діти повинні навчитися вірити в свої сили, повинні розуміти, що треба з трудностями справлятися. І, в принципі, це пропаганда хорошого образу життя, здорового, це правильно. Цьогоріч дитячі велоперегони зібрали 700 дітлахів. Організатори кажуть, охочих було чимало, однак більше учасників прийняти не можуть просто фізично. Тож усім, хто не потрапив на змагання, надалі радять реєструватися заздалегідь. А черговий забіг відбудеться вже восени. Магда Кривяз, Вадим Свірідонов, новини, телеканал «Інтер». Чергового випуску новин чекати недовго. Вже о 17:40 розкажемо про розвиток подій. Вдалого дня і до зустрічі.